Україна вимагає від Кремля негайного звільнення 24 захоплених моряків без усяких передумов. Відповідно до Женевської конвенції, вони є військовополоненими і судити їх у Росії незаконно. Про це українська сторона також заявила напередодні у Мінську, повідомила Ірина Геращенко. Тим часом російський омбудсмен Тетяна Москалькова оприлюднила інформацію про стан поранених моряків. Мовляв, вони отримують усю необхідну допомогу та ліки, їхньому життю нічого не загрожує. Утім, українській стороні жодного разу не дозволили відвідати бранців. Нагадаю, троє наших військових моряків зазнали поранень під час атаки російських силовиків у Азовському морі. Їх утримують у медчастині СІЗО «Матроська Тиша». Ще 21 полонений перебуває у Лефортово.